Діряві дахи та прогнили перекриття. У палаці Потоцьких практично завершили ремонт покрівель декількох корпусів комплексу, які були у найгіршому стані. Керівництво палацу Потоцьких стверджує, це поточний ремонт. Однак він був вкрай необхідним, оскільки погана система водовідведення є однією з основних причин руйнації будь-якої будівлі. Тому це була не банальна заміна даху, а ґрунтовні комплексні роботи. Це корпус В, корпус Г, це ті, які є от від брами правий і лівий флігель, які виходять на вулицю Шпитальну. І також корпус З, це корпус Д, він фактично був в такому, покрівля була в одному з найгірших станів. Ремонтувалися коньки, тобто гребені, яндови, вся водостічна система по периметру горизонтальна і так само вертикальні труби, де треба було доповнити, де треба було замінили. Ну і міняли, бо покрівля, та, яка до нас дійшла, це вже є азбестоцементні листи, тобто шифер, і частково заміняли шифер. Окрім того, зробили необхідні ущільнення навколо коменів та фронтонів. Загальна вартість ремонту склала більше 200 тисяч гривень. Тим не менш, стверджує Володимир Гайдар, основні витрати ще попереду. Адже потрібно виконати комплекс протиаварійних робіт у корпусі Б, який буквально розходиться по швах. Порятунок цієї будівлі обійдеться міському бюджету приблизно у 3 мільйони гривень. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.